Поговоримо про ProfitBot з оновленим маркетингом. Це шикарніший проект, який буде цікавий як для інвесторів, які любить інвестувати на пасиві, так і для тих, хто любить MLM. MLM-бізнес, MLM-структури. Отже, почнемо з початку. Самого початку. ProfitBot. Чим він класний? По-перше, для інвесторів, які люблять інвестувати на пасиві, тут діє три депозитних програми. Що ж це за програми? Давайте подивимося на наш слайд. Значить, у нас є три депозитні програми. Перша – це інвестування від 10 доларів до 10 тисяч, яка буде приносити своєму інвестору 0,7% на добу. І буде діяти вона всього 200 днів. Друга депозитна програма від 1000 доларів до, від 10 тисяч доларів, вибачаюсь, до 20 тисяч. І вона буде приносити кожному 0,8% 200 днів. Уявляєте, це просто шалені відсотки, якщо брати в річному еквіваленті. І третя депозитна програма – це 20 тисяч, від 20 до 30 тисяч доларів. Більше 30 тисяч доларів ви не можете разово відкрити депозит. Ви можете зробити декілька депозитів по 30, але одним депозитом ви можете максимально відкрити на 30 тисяч доларів. Давайте ж подивимося, що нам може принести дані депозити, дана можливість для кожного з нас, як для пасивних інвесторів, наприклад. Якщо порахувати за рік, лише на першій депозитній програмі, яка є від 10 до 10 тисяч доларів, ми можемо заробити більше 60% річних. І це, ну, це класно, це просто прекрасно. Ну, я не знаю, які могли б ще проекти компанії давати більше відсоток, чим цей. Ну, є, звичайно, але то хайпи, піраміди і тому подібне, які працюють там півроку, рік максимум. Цей же проект працює вже більше 2 років, і він прекрасно працює, виплачуються всі депозити, всі відсотки нараховуються вчасно. Якщо вже брати іншу нашу депозитну програму, тобто другу програму від 10 тисяч до 20, це є 0,8% на добу. 0,8% на добу протягом 200 днів, це в нас виходить плюс 60% до вашого тіла депозита. Хочу наголосити, бо багато хто починає задавати питання, особливо новачки, коли заходять тільки цей проект, в них виникає питання, а що ж буде з тілом? Що буде з тілом після того, як пройдуть цих 200 днів? Отже, тіло депозиту, воно входить у виплату. Воно входить у вашу виплату, яка приходить кожного дня, ті відсотки. Тобто, наприклад, ви вложили 1000 доларів, от, і перших 100 днів, як кажуть, виплачується хай вам 1000 доларів вашого депозиту тіло, і після того, решту 100 днів, ви отримуєте ваші відсотки. Можна рахувати і так, тож, як то кажуть, кому як більше подобається. Хочу наголосити, що всі ваші депозити, вони є доларами. Ви поповнюєте свій кабінет у валюті ВЕК, в нашій криптовалюті ВЕК, але нарахування і ваш депозит весь відображається в доларовому еквіваленті. І третя депозитна програма наша під 0,9% в день. Це за рік у нас виходить більше 100%. Чому я кажу більше 100%? Тому що перші 200 днів ви отримуєте 190%, і якщо відкриваєте знову ж таки ваш депозит, ви отримуєте більше 100% за рік. Це дуже класно можливо. Це все є на пасивному інвестуванні, на пасивному заробітку. Що ж цей проект може запропонувати для активних людей, активних партнерів, які люблять будувати команди,
свої структури. Значить, в даному проєкті діє шестирівнева реферальна програма. Що ж ви маєте з цієї реферальної програми? Перша. Ваша перша лінія. Тобто, що таке перша лінія? Це ті партнери, яких ви запросили в даний проєкт особисто. З депозитів партнерів першої лінії особисто запрошених ви будете мати 7% від депозиту партнера. Від кожного депозиту, який ваш партнер буде відкривати, ви будете мати цілих 7%. Ну, це просто класно. Що ви маєте на другій лінії? На другій лінії ви маєте з депозитів другої лінії 3% від депозиту партнера. І з третій по шосту лінію, ви будете мати від депозитів 1% від депозиту партнера. Що ж таке? Значить, реферальна програма, знову ж таки, що таке реферальна програма? Багато хто, як то кажуть, думає, хто заходить тільки в MLM бізнес, в MLM проекти, всі кажуть, що ось ти заробив на мені. Ні, це все не так, це абсолютно не так. Ніхто нікому не заробляє. Взагалі, реферальна програма – це є ваш плюс, плюс від компанії. Це компанія вам робить подарунок за те, що ви розширюєте вашу структуру, розширюєте нашу спільноту. Тому ніхто нікому не заробляє, це дійсно ці подарунки від компанії, які, як ви бачите, доволі таки позитивні. Отже, як же ж поповнити баланс в особистому кабінеті? Депозити в проєкті приймаються в валюті ВЕК, як я вже і сказав. Сума депозиту і щоденні нарахування в кабінеті відображається у вас в розрахунковому еквіваленті на долар, оскільки по маркетингу нарахування прив'язані до доларового еквіваленту. Є. Так, за пасивне інвестування я вам вже сказав, за реферальну програму я вам сказав, але як то кажуть, вишенька на торті. Вишенька на торті – це те, що в даному проєкті діє. Система рангів. Система рангів, ну, це взагалі кажуть, просто бомба. Ну, перше. Якщо ви тільки відкрили ваш депозит, там, наприклад, на 10 доларів чи вище, ви отримуєте ранг партнера. Навіть якщо ви відразу, як ви бачите, тут потрібно на ранг Т5, 30 тисяч доларів, навіть якщо ви відразу поповните свій депозит на 30 тисяч доларів, ви все одно отримуєте перший раз П, партнер. Що ж потрібно для того, щоб ваш ранг збільшився? І які цукерки, скажімо, які цукерки надає компанія, коли ви підвищуєте ваш рівень, ваш ранг, так називаємо. Отже, для того, щоб отримати ранг R1. Ваш особистий депозит має бути 300 доларів. І об'єм лінії, першої лінії вашої, має бути 5 тисяч доларів. Якщо ж ваш депозит 300 доларів і об'єм вашої першої лінії буде сягати 500 доларів, то компанія виплатить вам бонус в розмірі 100 доларів. Що маєте на увазі об'єм особистий депозит? Це не маєте на увазі, що ви маєте відкрити депозит в одноразовий депозит, а на 300 доларів ви маєте відкрити. Можете відкрити декілька депозитів. Там, наприклад, відкрили на 10 доларів депозит, запросили людей, вам прийшли реферальні, наприклад, зробили 50 доларів. Відкрили ще один депозит, у вас вже є на рахунку 60 доларів депозиту. І так далі. Сума ваших депозитів має сягати 300 доларів. І коли сума депозитів вашої першої лінії досягне 5 тисяч доларів, тоді ви отримаєте ранг R1 і отримаєте від компанії бонус. Бонус у розмірі 100 доларів. Наступний ранг. Наступний ранг O2. Значить, на цей ранг вам необхідно мати особистий депозит у розмірі від 1000 доларів і об'єм другої лінії. Об'єм другої лінії 25 тисяч доларів.
Якщо друга лінія, об'єм вашої другої лінії буде становити 25 тисяч доларів, а особистий депозит буде 2 тисячі доларів, тоді ви отримаєте ранг О2, і наша спільнота, наша компанія Веком прекрасно нарахує вам бонус на ваш рахунок в розмірі 500 доларів. Є. Тепер переходимо до таких самих, як то кажуть, смачних рангів, які будуть, ну, просто сипати вам ваш дохід, ваш заробіток. Що ж то за ранги? Значить, наступний ранг є F3. На ранг F3 вам необхідно мати суму ваших депозитів від 3 тисяч доларів і об'єм вашої третьої лінії, саме третьої лінії, 75 тисяч. При цьому ваших два партнери мають бути у ранзі О2 і один партнер має бути в ранзі R1. Що ж ви отримаєте, якщо ви, як то кажуть, гарно попрацюєте, гарно розбудуєте свою команду, вашу спільноту? Що ви отримаєте від цього? Значить, після того, як ви досягли особистих депозитів на суму від 3 тисяч доларів, об'єм третьої лінії на 75 тисяч доларів, ви будете мати два партнери в ранзі О2 і один партнер в ранзі R1, ви будете отримувати 2% з щоденних нарахувань по депозитам партнерів першої лінії. Ви просто уявіть собі, мало того, що ви будете мати свої депозити, які будуть вам нараховуватись кожного дня, так ще крім цього будете отримувати цілих 2% з кожного нарахування ваших партнерів. Тобто ваші партнери створили депозити, їм приходить нарахування, і ви з цих же нарахувань маєте ще 2%. Це просто, ну, шалена можливість, шалені гроші, можна сказати. Просто супер. Але це, як кажуть, не є вишенькою на самому торті, це не є найкращий ранг і те, чого ви можете досягнути. Наступний ранг є І4. На рангі І4 ви маєте мати, перше, об'єм особистих депозитів на 15 тисяч доларів. Це перше. Друге, має бути об'єм четвертої лінії на суму 250 тисяч доларів. І третя умова. Третя умова наступна. Ваші два партнери мають бути в ранзі F3, а один партнер в ранзі O2. Значить, то це все, як коли ви досягнете таких результатів, і ваші партнери будуть відповідних рангів, компанія буде вам нараховувати 2% щоденних нарахувань по депозитам партнерів не тільки з першої лінії, а ще й з другої. Тобто, розумієте, так, що у вас була перша лінія, з якої ви отримали 2%, ця перша лінія, яка запрошувала до себе партнерів, свою першу лінію, тобто це вже ваша друга, ви ще із них будете мати цілих 2%. Тобто, знову ж таки, депозити ваших першу лінію йдуть нарахування, і ви маєте з них 2%, і ще й друга лінія, точно так само ви маєте ще 2% з другої лінії. І найкращий ранг, я думаю, до якого бажають дойти і стараються працювати всі наші партнери, всі наші структурні, всі наші, як то кажуть, лідери. Це ранг Т5. Ранг Т5 передбачає собою, що ви маєте мати суму особистих депозитів на 30 тисяч доларів і об'єм п'ятої лінії на 1 мільйон доларів. Крім цього, ви маєте мати два партнера в ранзі І4 і одного партнера в ранзі F3. Що ж вам компанія дарує за таку прекрасну роботу, таку шалену і велику роботу, яку ви проробили? Це є 2% з щоденних нарахувань по депозитам партнерів першої, другої і третьої лінії. Це просто класна можливість, це шалена можливість для вас і для всіх ваших партнерів, які
вже є в нашій структурі, які вже зайшли на проєкт, які тільки заходять на даний проєкт. Якщо ж ви запитаєте, як досягти об'єму п'ятої лінії в сумі 1 мільйон доларів, то що може відпустити? Це є MLM бізнес. Як ви розумієте, що ви запросили, наприклад, є ви запросили 5 чоловік. Ваших 5 чоловік запросили ще своїх 5, то у вас вже 30 чоловік під собою. І так далі, і так далі. Тобто структура розширюється, створюються депозити першу, другу, третю лінію, воно ви самі не змітить. Якщо ви дійсно є активний партнер, ви вмієте, ви знаєте, ви любите то, будувати структуру, будувати свою команду, ви самі не зрозумієте, як швидко ваша команда розрослась, і ви будете мати такі об'єми на ваших перших, других, третіх лініях і так далі. Наступне. Ще є такий нюанс невеличкий, який називається фактором X5. Що таке фактор X5? Скільки я знаю, вперше такого фактора в більшості проєктів немає, але тут ввели і я рахую, що це дуже класно. Фактор X5, що це значить? Наприклад, якщо ви зробили депозит на 100 доларів, ви запросили своїх партнерів в даний проєкт, родичів, будь-кого. Ви також пробили свої депозити і вам нараховуються реферальні винагороди. Плюс ви отримуєте ще з ваших депозитів нарахування. І коли ці всі нарахування перевищать ваш депозит в 5 разів, всі ваші депозити закриються. Маєте на увазі, не достроково закриється, що виплатиться відразу всі кошти, що мали за 200 днів, а просто закриється. Чому? Тому що ви і так вже отримали в X5, тобто маєте на увазі, ви отримали в 5 разів більше прибутку, чим вклали. І для того, щоб не спрацьовував даний фактор, що треба зробити? Треба постійно збільшувати суму ваших депозитів, для того, щоб не було так, що у вас працював фактор X5 і ви щось недоотримали, наприклад. Там чи якихось реферальних, чи ваших виплат. Тому моя вам порада, якщо ви бачите, що фактор X5 у вас підходить, або ви будете бачити в вашому особистому кабінеті, то я б радив вам збільшити депозити для того, щоб ви постійно могли отримувати ваші реферальні, ваші нарахування ваших депозитів і бонуси від компанії. Отже, що потрібно зробити новачку для того, щоб прийняти участь в нашому шикарному проєкті ProfitBot? Перше, це зареєструватись за реферальним посиланням запрошувача. Якщо в нас зараз є на презентації новачки, я надіюсь, вони є. Для того, щоб зареєструватися в даному проєкті, вам не потрібно, щоб ваш запрошувач, та людина, яка вас запросила на даний вебінар, надала вам реферальну ссылку, по якій ви зможете зареєструватися. Друге. Купити на біржі монету VEC або RAP. Після цього поповнити баланс свого особистого кабінету в валюті VEC. Відкрити депозит і отримувати ваші відсотки, які будуть вам нараховувати щодня відповідно до вашої програми депозитної. Ну і само собою розширюйте структуру, запрошуйте своїх партнерів, своїх знайомих, і ви зможете збільшити ваш заробіток до 14% додатково від 6 ліній в глибину. І як бонус, зараз в цьому нашому проєкті в ProfitBot діє дуже класне промо. Ці депозити ще будуть відкриті по понеділкам протягом наступних, якщо я не помиляюсь, 2,5 місяців, будуть відкриті під 1%. Всі депозити, які ви відкриєте по понеділкам, будуть працювати всі 200 днів. І всі 200 днів ви будете отримувати 1%
у ваших нарахуваннях. Я рахую, що це дуже класно. Це дає велику можливість збільшити ваш кількість депозитів, збільшити безпосередньо ваш прибуток. І ви зможете, як то кажуть, вийти на досить великий рівень. Що ж, давайте ще, перед тим, як перейдемо до питань та відповідей, я, напевно, все ж таки відкрию, ну, у нас відкрию свій кабінет в ProfitBot, і давайте, може, декілька хвилин подивимося, що безпосередньо, як виглядає даний кабінет, що він собою представляє, як же ж виглядає шкала X. В ньому. Так. Є. Здається, ви бачите вже мій екран. То не добре. Так. Перше. Тільки ви зареєструвалися, ви зайшли в свій особистий кабінет, ви будете бачити наступну картину. Ну, зліва меню сайту це само собою зрозуміло. Перше, що ви бачите, це те, що перед вами буде три ваших депозитні програми. Це 0,7%, 0,8% і 0,9% нарахування в день. Заводите валюту в ГЕК, вона відразу ж по курсу сайта перетворюється в доларовий еквівалент. І ось на балансі ви зможете побачити ваш баланс. Наприклад, завели 100 век, воно вам привело по курсу сайту 4,3, це буде 430 доларів, і ось у вас на балансі має висвітити 430 доларів. Що ж ви побачите далі? Наш так званий знаменитий фактор X5, той, що я вам розповідав. Ось ми можемо бачити суму наших депозитів, що вона відкрита, і сума до спрацювання. Тобто тільки в мене нарахується, наприклад, зранку я проснувся і в мене нарахування стало на 8668 доларів. В мене відразу спрацює фактор X5 і всі мої депозити будуть закриті. Всі мої депозити будуть закриті, а на балансі буде, ну, відповідна сума. Для того, щоб даний фактор X5 в мене не спрацював, мені потрібно збільшувати кількість моїх депозитів, збільшувати суму. Наприклад, відкрив я депозит ще на 100 доларів, само собою і змінився сума нарахувань на фактор X5. Також ви будете бачити ваш ранг. В мене зараз ранг R1. І будете бачити, які умови виконані для вашого рангу, які ще не виконані. Сума персональних депозитів, ви бачите, в мене виконана, а сума першої лінії в мене ще не виконана. Працюємо на цьому. Наступне. Що ви ще можете тут побачити? Перше. Наступне. Давайте перейдемо в вкладку депозити. В вкладці депозити ви побачите всі відкриті депозити на даний момент, які будуть у вас. Скільки вони вже днів діють, скільки днів залишилось, точніше так, скільки днів залишилось до кінця вашого депозиту, будете бачити, скільки по даному депозиту нараховується в день. От, і дати, коли створено і коли має закінчитись ваш депозит. У вкладці реферали будете зображати всі ваші партнери, яких ви запросили. От перша лінія, друга лінія, третя лінія і так далі. Ну і само собою їхня сума депозитів, їхній ранг. І давайте перейдемо в вкладку налаштування. В вкладці налаштування є графа безпека. Вам потрібно буде, якщо ви є новачок, ви лише зайшли на даний проект, вам потрібно буде активувати два фа, аутентифікацію. Зверніться до ваших аплайнерів, вони вам підскажуть, допоможуть, як його
потрібно настроїти, це все створено для того, щоб ваші кабінети були захищені. І давайте безпосередньо перейдемо ще на лицеву сторінку даного проєкту, яку інформацію ми можемо звідси підчеркнути для себе. Перший, знову ж таки, це маркетинг план. Ви бачите наші три депозитних програми. Можете побачити загальну кількість учасників даного проєкту. На даний момент це 19 973 чоловіка. Кількість створених депозитів. Кількість век, які ми вже заробили. На яку суму, точніше, ми вже заробили век. Мається на увазі не конкретно ви, а в загальному це наша спільнота в даному проєкті. Знову ж таки, реферальну програму ви зможете побачити детально. І детально описано і статистику в загальному, скільки інвестовано, виплачено, реферальні нарахування і бонусні. І бонусні нарахування. В принципі, все. Я думаю, тут сайт, сам проєкт дуже простий, тут дуже легко розібратися, що до чого. Так, давайте ще переглянемо, як безпосередньо поповнювати ваш кабінет. Для того, щоб поповнити ваш кабінет, вам необхідно, перше, нажати кнопку поповнити ваш баланс, ввести відповідну суму, наприклад, і нажати кнопку «Оплатити». Ще раз ви переконалися, що все вірно. Нажимаєте «Оплатити» і ви перейдете на дане меню. Що ж тут і вказано? Тут є вказаний адреса вашого гаманця, яку потрібно буде скопіювати і вставити безпосередньо в безпосередньо на біржі для того, щоб ви могли перевести на даний гаманець ваші кошти. Закликаю вас завжди, перевіряйте те, що ви скопіювали, чи то дійсно цей ваш гаманець, кожну групу, кожну цифру. Щоб не вийшло так, що ви десь помилилися з буквою, чи десь був збій в програмі, чи ще щось у вас замінилось як буква, чи цифра, і ваші кошти підуть не туди. Після того, як ви купували на біржі, ставили і надіслали ваші кошти, нажимаєте тут і на пейт, і все. І будете чекати за декілька хвилин або годин, ваші кошти прийдуть. Взагалі кожна транзакція до 24 годин йде в обробці. Кожна транзакція може оброблятися 24 години на добу. В принципі, в мене все. Давайте зараз перейдемо до питань та відповідей. Якщо у вас є відповіді, будь ласка, задавайте ваші відповіді. Так. Я бачу, що питань поки я не бачу, то це дуже добре, звичайно, або ні. Якщо все зрозуміло, то прекрасно. Значить, я в проєкт, в даному проєкті, зрозуміло. В проєкті я від початку, від старту даного проєкту вже на платформі REC. Даний проєкт стартував 18 грудня, якщо я не помиляюсь, на платформі REC, і 18 грудня я безпосередньо на даному проєкті є. Починав, з якого депозиту починали? Починав з депозиту $100. Починав з депозиту $100, старався створювати депозити на початку, тому що на початку роботи даного проєкту на платформі REC уже було також промо з 18 по 28 грудня, здається, якщо не помиляюсь, також могли створювати всі депозити під 1%.
Тому я старався чи кожного дня, чи через день створювати депозити нові. Ну, по моїм підрахункам, я за цей весь період створив депозитів на 100, ні, тих 100, на 700 з чимось доларів. Це і з реферальними, що мені надходили, і з особистими нарахуваннями по моїй депозиті. І ще питання у вас є. Дякую вам за питання. Так. Якщо питань більш немає, чи ще будуть питання? Якщо будуть питання, пишіть, буду радий відповісти по проекту. По особистому досвіду. Що ж, добре. Якщо питань більше нема, дякую вам, дякую за увагу. От, всім гарного профіту, всім, як то кажуть, перш за все здоров'я і гарної праці. Всім гарного вечора. До побачення.